Військовий комісар Олександр Криворучко говорив про привабливість військової служби за контрактом під час брифінгу журналістам. Плани щодо залучення чоловіків та жінок до служби у Збройних сил України, до обласного торгцентру, комплектування та соціальної підтримки вже доведені. Для нас у 2019 році на перший квартал визначено більше 450 військовослужбовців, які ми повинні протягом січня, лютого і березня підготувати документи і надати цих військовослужбовців для заключення контракту військових частин. На військову службу за контрактом приймаються громадяни, які не досягли граничного віку перебування в запасі, тобто 60 років, які за станом здоров'я придатні до проходження військової служби. Відповідно до гендерної політики в Україні, жінки вступають до лав Збройних сил України на рівні з чоловіками. В першу чергу комплектуватимуть підрозділи і частини бойового складу – сухопутних військ, десанту, штурмових військ і морської піхоти. Політична ситуація і ситуація в нашій країні складається так, що крім бойових дій, які проходять на території проведення операції об'єднаних сил, у нас виникла в зв'язку з тими событиями, які пройшли в Керченській протоці, це необхідність забезпечити до негайного реагування і захист південних напрямків, особливо на напрямку Азовського моря і Маріупольського напрямку зі сторони моря. Тому йде формування бригад морської піхоти і безпосередньо для того, що сформували, там зараз основні зусилля зосереджуються Міністерством оборони для відбудови інфраструктури і створення нових військових частин. Не дозволяється укладати контракти з особами з низькими морально-діловими та індивідуально-психологічними якостями. Раніше судимими за злочин середньої тяжкості та з переконанням, що суперечить державній політиці України. Крім того, як повідомив військовий комісар, з 1 січня 2019 року підвищено грошове забезпечення військовослужбовців, виплати зростуть до 65%.